правди. Мене звати Катерина Широкопояс, і сьогодні про дерибан дорогоцінної землі в історичному ареалі Львова. Там ціни десь може коливатися, починаючи від 10 тисяч доларів за сотку і в сторону верху. Мовчазну змову міських обранців, які навіть не знають, за що голосують. Я не пам'ятаю, я вам не можу сказати. Перша ухвала, я, можливо, був не поінформований, так що я не можу сказати. Два кілометри до центру, півгодини пішки до ратуші. Земельна ділянка поблизу вулиці Карпинця площею близько 4 гектарів ще не має точної адреси, втім уже має охочих її загарбати. Колись тут була електростанція, яка живила трамвайне депо. Її знесли, а будувати нічого не стали. Впритул до неї парк, дитсадок і навіть непогана транспортна розв'язка. А краєвид який? Увесь Львів, мов на долоні. Ну чим не розкішне місце для нової багатоповерхівки чи, можливо, торгівельного центру, яких у нас справді дуже бракує? А можливо, краще продати за аукціону, а кошти скерувати у бюджет міста? На потреби. Та ні, тримайте свої мрії при собі, адже міські чиновники із безхребетними депутатами мають на неї свої плани. І усе заради кого? Одного не факт, що атовця. Та про все і по порядку. Почалася ця історія ще минулоріч на сесії 13 липня. Депутати голосують за затвердження детального плану, куди входить ця ділянка. Раніше цільового призначення вона не мала взагалі. У документі, винесеному на сесію, це вже територія під будівництво двоповерхового будинку із мансардою. Тоді протестувати почали члени архітектурної комісії. Ми домовилися на комісії про те, що ми в цілому погоджуємо детальний план території за винятком цієї окремої ділянки, яка знаходиться на вулиці Карпинця, з тим, щоб управління архітектури і департамент юридичний розробили проєкт ухвали про резервування цієї земельної ділянки для потреб міста і, власне, з метою подальшого вирішення, чи ця земельна ділянка може бути продана на аукціоні під будівництво певних об'єктів, чи ця земельна ділянка доцільніше її передати і залишити її в межах парку. Якщо власником земельної ділянки стане місто, використати її з користю варіантів безліч. Наприклад, можна звести на ній комунальний садок, або спортивний майданчик, або ж продати землю з аукціону під комерційну забудову і виручити чималі кошти. До речі, скільки? Там ціни десь може коливатися, починаючи від 10 тисяч доларів за сотку і в сторону верху там вплоть до 15-20 тисяч доларів за сотку. Якщо уявимо, що це буде торговий центр, то цінність цієї ділянки може вирости в 2-3 рази в майбутньому. Тобто при найскромніших підрахунках місто могло б поповнити свою казну на щонайменше 100 тисяч доларів. Але, схоже, такі раціональні та вигідні схеми місту не до вподоби. Проєкт ухвали про детальний план території, до якої належить ця ділянка, тоді у 18-му виносять на голосування із правкою про те, що землю на Карпинця мають зарезервувати під потреби міста. Рішення підтримують 37 депутатів. А дозвіл на виготовлення документації для відведення 10 соток на цій ділянці під будівництво житлового будинку видають громадянину Сергію Багрію. А як це можливо, якщо архітектурна комісія була проти? Депутати пояснюють, кожен як може. Є звернення людини, ми голосуємо. Наскільки я знаю, що я не голосував за, по Карпинцях. Бачили результати? Я не пам'ятаю, я вам не можу сказати. Перша ухвала, я, можливо, був не поінформований, так що я не можу сказати. Звертається особа, яка має на це право, до органу виконавчої влади. Нам подають даний документ. На ньому не було віз з зауваженнями, в ньому не було під час доповіді посадовця Львівської міської ради якихось застережень. Відповідно, я прийняв рішення за. Слухайте, а як взагалі можна розробляти документи на ділянку, яку вже зарезервували для потреб міста? Он як. Після сесії текст ухвали щодо детального плану території з ділянкою на Карпинця публікують без поправки, тобто у первинному її вигляді, що є грубим порушенням регламенту. Всі правки, які озвучувалися, вони мають враховуватися. Як так сталося, що вона опублікована без правки, якщо вона дійсно була озвучена?
До речі, це досить такі рідкісні випадки. Як правило, з цим ніколи не було проблем. Але це показово, і тут є предмет для, напевно, відповідей вже інших органів, які до міської ради не належать. Цікавим є і те, що документи для отримання дозволу на відведення земельної ділянки, а це насправді стоси паперів та довідок, щасливчик пан Багрій зумів зібрати за якихось 9 днів. А це взагалі реально, зважаючи на українську бюрократичну машину? Озброївшись прихованою камерою, йдемо почути реальні відповіді у Центр надання адміністративних послуг. Там запевняють, впоратися у такі стислі кроки місія не здійсненна. Ну, принаймні, для звичайних смертних. І якщо депутати, які голосували за, чи чиновники, які порушили регламент, сподівалися, що усі ці мутки з земельною ділянкою просто розчиняться в аналах місцевої історії, сподіватись не варто, бо за рік активісти вже добряче освіжили їм пам'ять. Тож ділянка поблизу вулиці Карпинця стала одним із болючих питань, які активісти під ратушею задавали чиновникам та депутатам у ратуші. Ми задавали йому запитання в середу, задавали запитання вчора, задаємо запитання сьогодні. Чому для атовців під час їхніх запитів немає ні одної ділянки? Та не може бути. У ратуші б'ються у груди, що за атовців відповідають та хвилюються не гірше рідних по крові. Ні. Перевіряємо, чи є шанс у звичайного учасника бойових дій отримати земельну ділянку в межах міста. Можливо, насправді така опція доступна усім. Просто ми про це не знаємо. Та ось у Центрі надання адміністративних послуг військовослужбовцям нам чітко дають зрозуміти, сподіватись на таку щедрість від міста краще не варто. Взагалі цікаво, де можна отримати теоретично, де це може бути ділянка, якщо десь у межах Львова, наприклад, це можливо взагалі чи ні? Це взагалі дуже складне питання. Вже не один рік з цим питанням. Питання вже стоїть десь з 2014 року, да? Як такі почалися. Ні, ну багато хто отримає, але там за межами Львовими, там в іншій, там десь в області десь. Ви повинні бути. Тобто так, якщо чесно, то по межах Львова це майже нереально, так? Ну я принаймні не знаю, що хтось зі Львова у Львові тут десь. Десь на окраїнах можливо. Ну, чесно кажучи, не знаю. В основному десь за Львовом отримують. Ой, як незручно вийшло. Та нас не полишає одне питання. Хто цей щасливчик Сергій Багрій? Заради якого блискавично розплутуються бюрократичні лабіринти, а працівники мерії просто таки закривають регламент? Він взагалі хто? У відкритих джерелах бачимо дані про те, що Сергій Багрій – засновник львівської фірми «Меркурій». Знаходимо світлину, на якій ймовірний претендент на безкоштовну землю відпочиває за кордоном. Локація фото дуже нагадує територію готелю «П'яза Кавур» у Римі, де найскромніший номер коштує від 2,5 тисяч гривень. А це взагалі по кишені військовому? А він точно військовий, бо, схоже, сумніви закрадаються не лише у нас. В жодній заяві пан Багрій не вказує, що він є учасником бойових дій. В жодній заяві він не вказує, що він є першочергово набувачем для того, щоб забезпечити свої потреби з недостатністю землі як учасника бойових дій. Тобто ніде не фігурує питання бійця АТО. В реєстрі його немає, в центральному реєстрі АТОвців. Ну погодьтесь, маючи посвідку учасника бойових дій, і претендуючи на земельну ділянку, ну ти ж будеш показувати її, ну чи не кожному у тій міській раді. Аби розставити крапки над «і», йдемо до самого пана Багрія, проте за адресою, яка зазначена як його особиста, двері нам не відчиняють. Нічого, не чули про нього й сусіди. Можливо, нині він на роботі? Спробуємо пошукати і там, за місцем реєстрації його підприємства. Проте у робочий час там теж жодних ознак життя. Наступного дня ми ще раз приїхали до пана Багрія і знову не знайшли. Незважаючи на усі порушення та запитання, яких сила селезна, аби за проект
землеустрою депутати проголосували, її потрібно зібратись знову, вже у 2019-му. І лише після того, як ситуація набула максимального розголосу і викликала неабияке обурення у містян, навіть мер визнав. Аби отримати таку земельну ділянку, просто побувати на сході замало. Це реально тільки за одної умови, якщо цей учасник бойових дій має лобістів серед депутатів міської ради. І він виступає нібито проти. Втім, нічого зробити з цим не може. Моя позиція була і буде завжди чіткою, що я за те, щоб до всіх був рівний підхід, всі отримали кошти. Але ти не можеш заборонити учаснику бойових дій, який має підтримку в депутатській залі, там ходити, переконувати, виступати. Просто він громадянин, він по закону має право. Але ми ж не маємо резинові можливості в нашому місті. Маємо чи ні, нам ще доведеться дізнатися. Та якби ви, Андрій Іванович, частіше бували на своєму робочому місці у сесійній залі, на ті засідання, які саме ви скликаєте, можливо, ви б краще орієнтувалися, що і кому, і хто віддає. Та, схоже, обливання таки подіяло, адже на позаминулій сесії 26 травня остаточно віддати землю Багрію депутати так і не наважились. 12 проголосували проти, ще 12 утримались, а за не проголосував ніхто. Та ось згідно з регламенту питання щодо землі для пана Багрія можуть розглянути повторно вже на наступній сесії. Ну, погодьтесь, ну не можуть же ж активісти щоп'ятниці обливати чиновників або їх тримати в якихось уздечках. Ну ми ж в демократичній країні, в демократичному місті живемо. То що ми маємо у підсумку? Ласий шматок землі в історичному ареалі міста, який міг би поповнити міську казну чималою сумою. Понад рік міські чиновники, закриваючи очі на регламент, разом із безхребетними депутатами намагаються віддати Бог зна кому. Ділянку на вулиці Карпинця ще можна врятувати саме через розголос цієї історії. Тож поширюйте наше розслідування. Якщо знаєте більше, пишіть нам на наш Фейсбук та Ютуб канал. Побачимось!